спасіння нашого почату. Благовістуй, земле, радість велику, небеса оспівуйте славу Божу. Свято Благовіщення, яке нині вшановує Церква Христова, сповнене радості, адже є початком нашого спасіння. В цей день Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл із благою звісткою. «Радуйся, благодатна, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї! Адже ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш, і народиш сина, і назвеш його іменем Ісус. Як буде це, коли я чоловіка не знаю? Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Як свідчать святі отці, цими словами Пресвята Богородиця не просто виявила смиренну покірність перед волею Божою та Його провидінням. У них прослідковується свого роду позитивна формула згоди всього роду людського на співробітництво із Богом у справі порятунку людини. Справді, Діва Марія відповіла від імені кожного із нас. І будь-яка людина, яка приймає Христа у своє життя, стає співучасницею Його рятівної сили по власних зусиллях і з власної волі. Нам відомо те, що Господь являється надзвичайно люблячим батьком. Вдумаємося у глибину Його любові. Творець запитує дозволу у свого ж творіння на Його порятунок. Без цього дозволу Христос не зміг би прийти у світ, стати людиною і звершити ту спасительну місію, про яку ми дізнаємося із священної історії. «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». У цих словах вміщена глибина богословського змісту, адже прослідковується цілковитий послух всього роду людському на противагу непослуху Адама та Єви, що призвело до гріхопадіння. Діва Марія виступає новою Євою, яка розпочинає зворотній шлях на шляху доєднання з Богом у втраченому праотцями житті. Церковне передання пропонує нам декілька версій, коли саме трапилося Благовіщення. За однією із них це трапилося під час читання Пресвятою Богородицею священного письма, коли вона зупинилася у благовійному розміркуванні над словами пророка Ісаїї. Ось діва зачне і народить сина, і назве його іменем Еммануїл. У ці хвилини діва Марія мріяла про те, щоб вклонитися тій, через яку Месія прийде у цей світ. Вона навіть не могла собі допустити і тієї думки, що сама нею ж стане. Інша версія стверджує, що архангел Гавриїл з'явився під час богородичної молитви. Існує також думка, що це сталося в момент, коли Богородиця займалася працею, вишиваючи церковну завісу для храму. Всі ці три думки можна поєднати і направити по відношенню до свого власного духовного життя, яке неможливе без уважного читання Святого Письма, через яке сам Господь звертається до кожного із нас. Неможливо воно і без зосередженої молитви, як того єдиного засобу, який дає нам право іменуватися релігійними людьми. Ці два компоненти ми повинні скріплювати і працею, як фізичною, так і духовною. Святитель Ігнатій Брянчанинов, розмірковуючи над подією Благовіщення, підкреслює: «Божественне тіло Боголюдини зачалося божественно і народилося божественно. Діва Марія стала тим єдиним сосудом, в якому Бог оселився сутністю своєю». Цікаві думки можна зустріти і у відомого богослова ХХ століття протопресвітера Олександра Шмемана, який розмірковує: «Благовіщення – це благозвістка, це новина нова, яскрава і нечувана. Адже ще вчорашні новини вже сьогодні стають неактуальними і тліють на жовтіючих сторінках газет та журналів. Новина про благовіщення завжди свіжа і актуальна. Це поєднання божественного і земного, краси людської і Господньої. Це божественний голос і людське сприйняття. Це актуальні і вічно трепетні слова Богородиці. Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Зі святом, дорогі брати та сестри!